Друзі, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні тема моєго включення – це ж подивитися і прослідкувати, як же зимує пеларгонія зональна в моїх умовах. Ну, я показував вам перед закладкою, що потрібно було зробити для того, щоб пеларгонія зональна гарно перезимувала. Ну, декілька видів є. Можна було обрізати повністю листя і загорнути в мокру холщину якусь і в такому стані положити її в підвал. От. Ну, я так не роблю, тому що в мене є спеціальне приміщення, де зберігається температура 5-10 градусів, і тому я перед закладкою на зимівлю пеларгонії тільки підрізав її коротко. Ну, а все-таки вона потихеньку вегетує, от, і як видно, вже пройшло 2 місяці, вважайте, середина листопада, значить, грудень і січень, половина січня, а от 2 місяці вона вже знаходиться в моєму приміщенні. Ну, як ви бачите, по стану вона відповідно здорова, от, потрохи вона відбиває листя, ну, звісно, буйного росту немає. Ну, тим не більше вона от, на зріза, де я їх позрізав, вона відбиває отут нові росточки, значить, що говорить про те, що з весни, як вона піде, це буде хороша, хороша пеларгонія зональна, буде куститься і буде при хорошому підживлені, підкормлені, формувати хороший багато буде на ній квітів. На цьому от теж ми бачимо, що тут от, була вона підрізана, от вона відбиває нові пагони, от, і задовільно себе відчуває. Ну, тут у мене різних сроків, тут от старіша, вже года 2 роки вона тут в цьому вазоні, тому що весною я її буду пересаджувати. Цю теж вже можна буде пересаджувати, а ця буде ще рости і при хорошому стані, можливо, пійде на реалізацію. От. Так що, друзі, отака ситуація з пеларгонією зональною. Ну, що потрібно сказати? Що все-таки тут світла кімната, є підсвітка, підсвічування лампами. Тому є деяке пожовтіння листків, не фатка, сонячних промінів, але з настанням і більших днів сонце буде ставатися більше, і з тим, як вже відійдуть нічні заморозки, буде вона поміщена в сонячну теплицю, і я думаю, що все воно потім стане на ті місця, як повинно бути. Отак, друзі, щодо зимівлі пеларгонії зональної в моїх условіях. Я задоволений і буду надіятися, що вже остаток зими пройде успішно і пеларгонія зональна буде радувати хорошими квітами. На цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба, квітарям гарних результатів і взагалі, хто займається городинами, вже скоро можна буде починати масові посіви на розсаду. Ну, я думаю, десь я буду спостерігати за погодою, якщо вже буду бачити, що
морози відступають, тоді вже також буду розпочинати посів і петунії, і сульфінії, і вербени, в общем, різних квітів. А на цьому бажаю всім мирного неба. Кому подобається моя робота, можна поставити лайки, підписатися на канал. На все добре і до нових зустрічей!